впроваджується в Полтавській області більше року. Відбилися певні етапи відборів, і на сьогоднішній день в Полтавській області запрацювало в 22 територіальних громадах 30 поліцейських офіцерів громади. Що саме собою передбачає даний проєкт і хто такі поліцейські офіцери громади? Даний проєкт передбачає собою в кожну територіальну громаду мати свого поліцейського офіцера громади, який постійно проживає, працює і 80% свого робочого часу перебуває на території об'єднаної територіальної громади.